Шановні водії, з вами IGO Team. Наразі нам прислали планшет новою поштою, тому що клієнт не розбирається в процесі встановлення, попросив допомогти зі встановленням. Питань немає. Планшет у нас іде Galaxy Tab A 2017 року, SM-T385 на базі Android 9. Навігацію ми встановили, сам планшет оптимізували і поудаляли всі непотрібні служби і програми для найкращої роботи. Наразі встановили нашу версію преміум збірки Nextgen. Всі паркінги, заправки, промзони, все як ми любимо, все відображається з підками. Так, наразі запустимо зараз для перевірки моделювання. Програма, в принципі, чудово працює на даному планшеті. Встановили самі актуальні мапи, вся актуальна база камер швидкості. Все чудово. Зараз продемонструємо також карти. Так, мультиплан. Все як має бути. Онлайн TMS, погода. Так, про продукт. Вміст. Мапи. Мапи у нас усі за 2023 рік. Одне-єдине, клієнт попросив видалити мапи Англії, щоб менше навігація займала місце. В принципі, те ми зробили, а всі інші мапи ми залишили. Все на місці. Ось так. Тому, будь ласка, звертайтеся за контактами, які ви зараз бачите прямо перед собою на екрані. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усі ссылки для завантаження архівів, хто вміє самостійно встановлювати, будуть в описі під відео. Всім дякую за увагу, щасливо та гарної вам дороги!